Скандальний мовний законопроект Колісніченка-Ківалова, підписаний Литвином, зараз лежить на столі у президента України Віктора Януковича. Противники цього закону оголосили про початок голодування 3 липня. Наші земляки Мирослав Драган, Микола Пігуляк, Олександр Дідик та Юрій Тимошенко приєдналися до пікетувальників 26 липня. Нещодавно вони повернулися у рідне місто. Своїми враженнями поділилися з Ольгою Гереджук. Скандальний мовний законопроект не залишив байдужим жодного свідомого українця. Голодували на Європейській площі у Києві і коломияни. Нещодавно вони повернулися зі столиці. Люди кажуть, а що воно це дасть? Дасть, тому що коли горить свічечка, вже люди не байдужі, а на це звертає увагу цілий світ. Олександра Дідик-Драган, почувши по радіо про те, що в Києві залишилося лише двоє голодуючих, твердо вирішила – поїде на захист рідної мови. У Києві борцям за мову довелося нелегко. Не так виснажував голод, як спека та шум великого міста, каже пані Олександра. Наш ранок розпочинався у 8 годині із молитви і співаючи гімн. Після того ми приступали кожен до свого гігієнічних таких вимог, а після того в нас були столики. Один столик, де бажали люди поспілкуватися, обмінятися досвідом, там ще якісь інформації розказати, а другий столик суто був для того, щоб збирати підписи. Кожного вечора в 9 годині ми запрошували поетів, ми читали Шевченка, ми виконували його завіт. Взагалі було дуже цікаво. Мирослав Драган – лікар-генетик. Чоловік має американське громадянство. Протягом 2 останніх років живе у Коломиї. На захист української мови пішов не вагаючись, адже вчені довели – українська мова – одна із найдавніших. Перша біла людина витворилася на Україні 45 тисяч років тому. А між іншими риви такі сфарги, знаки бога сфарога на бивнях мамонтів. Україна є материком всіх індоєвропейських мов, що є у світі. І володіють тепер світом. І тому треба тої мови хоронити і боронити. Пан Мирослав вивчає дуже багато наукових праць. На їх основі впевнено говорить, що українську мову треба берегти, бо це один із неповторних скарбів людства. Потрібна є не русифікація України, а слов'янізація російського язичя. Російська мова – то не є мова, то є обридливий суржик, так само як і англійська. Найславніший російський у світі, російський мовознавець Олег Трубачов в «Вопросах язиконання» Академії наук СССР в 57-му році збадав походження слів. На 11 тисяч слів лише 0,9% є російських. 29 українських спотворених, спотворених в такий спосіб, як тут на тій брошурці, бачите, доказ ми говоримо, доказательство. Протест біля стін українського дому ще не завершився. Пікетувальники жертвують часом, здоров'ям, літнім відпочинком. Проте вони не шкодують про жодну хвилину, проведену у Києві під палючим сонцем, адже мова дорожча за все. Ольга Гереджук, Сергій Герицак, програма «Події НТК».